еще до пути двух свечей, да. Правильно? Страва была призначена на 12 рубль. Сегодня мы уже на данный час у нас є 12-12. Ми допитуємо, то ще з'явився свідок, так? І якщо на протязі не буде ще свідка, ми продовжимо розгляд справи. Ну, 5 числа близько 10 години, може трошки раніше, я був на перехрестку Цумань, добрався на роботу. Лізенюк, Олег з Васею Литвицьким. Година забрався. А ви бачили сам момент, коли сідали? Чи ви бачили, коли вони вже сиділи? Вони вже сиділи, вже рушали. Я до них підійшов, ну, вони кажуть, що йду додому в село. І все, я розвернувся, пішов назад. І вони поїхали. Тобто ви бачили, не бачили, як вони сідали? Ні, я бачив, що Василь сидів за рулем. Виходивши з заправки, ну, привіталися, так, мій, він є однокласник, з Примаком Андрієм. На заправці. На самій заправці? Так. Ну, коли пили каву? Ні, вже як виходили. Виходили, так, виходили все. На вулиці? Так. Чи, можливо, як перебували в автомобілі, де бачили? Чи на вулиці? На вулиці. Ще до того, як сиділи, так? Так. Правильно тут розуміли? Так. А чому вас зупинили працівники поліції? Ну, вони сказали, що не включили поворот. Вроді би, так. Може і проігнорував, але мені каже, що я включав. Скажіть, будь ласка, як ви поясните те, що через двері водія вийшов дана особа? На даний час мене права дверка не працювала. Як вона працювала, але відкривалася тільки знову. А ви куди вийшли, коли вас зупинили? Чи ви не виходили? Я вийшов вже пасажирським. Я відкрив вікно. Тим більше ви стверджуєте, що ви алкогольні напої не вживали, тобто щось вам десь... Ні, я вийшов, я так само представив працівникам, представив документи. Я вас не запитую, чи ви представляли документи, чи не представляли. Я вас запитую зовсім інше. Чому ви, знаючи, що ваші двері пасажирські поломані, ви перебували за кермом, чому ви вийшли через дані двері, які поломані? Адже це набагато складніше. Ну, я просто розказую так, як воно було. Вам причини зупинки пояснили працівники поліції? Так. Яка була? Що не включили поворот. А ви що сказали, так як ви водій? Яку ви відповідь не дали? Я сказав, може провтика, вроді би так. Далі що відбувалося? Все, ми почали рух до поста. Так? Да? Далі події розказують. Був з працівниками міліції зроблений. Ну, включена сирена там чи як. Я злякався, ми почали від'їхати. До сьогоднішнього дня гризу себе, що я от був винуватий, мені не треба було від'їхати, як то говориться. Щоб вони мене переслідували. Першні свідки Примака та Литвицького суд не до уваги, оскільки вони є, не є послідовними та суперечить між собою. Визнати винувника Олега Анатолійовича. Вчинення правопорушення передбачено перший статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення та застосувати стягнення у виді штрафу розміром 10 200 гривень з позбавлення права керування транспортним засобом сроком на один рік.